В ефірі інформаційний випуск новин. У студії для вас працює ведуча Олександра Карпунець. Вітаю. Сьогодні ви дізнаєтесь про такі новини. Хмельницький притулок для безхатченків повністю заселений. Андріївські вечорниці влаштували у Хмельницькому. В обласному палаці творчості дітей та юнацтва розпочалися всеукраїнські змагання з історико-технічного стендового моделювання. 172 хворих на 150 місць у лікарні. Таку кількість зафіксували у Хмельницькій інфекційній лікарні. Про це повідомляє заступник головного лікаря інфекційної лікарні Ніналь Марцонь. За її словами, з ознаками респіраторної інфекції у лікарні є 82 особи, з них 7 з підтвердженим грипом. В стаціонарі розгорнуто додаткові місця, тому що на 150 ліжок на сьогодні ми маємо 172 хворих. В позаминулу добу поступило 40 хворих за добу, в минулу добу 27 хворих. Тому в кожному відділенні згідно плану по 10 додаткових ліжок розгорнуто. І от ми приймаємо хворих з респіраторною інфекцією. Також одночасно є хворі на менінгіти, на кір, на кишкові інфекції. Вчасно зараз збільшилась кількість хворих з ротавірусною інфекцією, тому що це теж їх сезон. По області захворюваність на грип та гострі респіраторні інфекції на 1,1% нижче порогового рівня. Про це розповідає епідеміолог обласного лабораторного центру Міністерства охорони здоров'я України Лариса Калінер. За її словами, в області реєструється 6500-6800 хворих за тиждень. На Хмельниччині щеплено проти грипу вже біля 2000 осіб. З них 30% – це діти, решта – з групи епідеміологічного і медичного ризику. Ускладнень якихось летальних випадків у нас не було. Взагалі по Україні є один летальний випадок у дитини з Одеської області, але вона з групи медичного ризику. Із настанням зимових холодів Хмельницький притулок для безхатченків повністю заселений. За словами директора Центру соціальної підтримки та адаптації Дмитра Старцуна, у мінусову температуру на дворі в притулку доводиться доставляти додаткові лежаки, щоб розмістити усіх, хто шукає прихисток на ніч. Проживають у притулку безхатченки з усієї області, є навіть з інших регіонів України. Подробиці у сюжеті Лесі Боровець. Пенсіонер Анатолій Зашколін каже, періодично приходить до притулку. Тут йому допомогли відновити загублені документи та незабаром влаштують до будинку престарілих. Тут тепленько, сухенько, ви самі бачите, частенько. Нас кормить, підкармлюють тут. Тут в основному старі люди проживають. Їм десь треба додіватися. На дворі зараз холодно, всі сюди йдуть. Тут тепленько. Баня у нас кожну суботу. Сірка у нас є, машина у нас є стиральна тут. Ми стираємося, все у нас частенько, все. Директор Центру соціальної підтримки та адаптації Дмитро Старцун розповів, максимальний термін перебування в центрі – півроку. Протягом цього часу з людьми працює психолог. Також тут допомагають відновити втрачені документи та працевлаштуватися. Один раз на день ми їх харчуємо, замовляємо обіди в їдальні. Потім надаємо кожному ліжко-місце з чистою постільною білизною. Даємо можливість прийняти душ, перевдягнутися, підстригтися, ну і привести себе в порядок. В 2018 році ми заключили договір, один комплексний обід – це перша страва, друге – салат і чай – це все коштує 17 гривень. За словами директора, єдиний подібний в області центр може прийняти на ночівлю 36 осіб без місця проживання. Взимку доставляють ще 8 додаткових ліжок. Якщо людей більше, доставляють ще й лежаки. Функціонує центр за кошти міського бюджету. Одягом, взуттям, постільною білизною та продуктами харчування допомагають благодійники. Тетяна Македонська родом із Запорізької області. В Центрі соціальної підтримки теплопору займається садово-городніми роботами. Ми живемо в теплі. Ми живемо в теплі, чистоті та затишку. На городі садимо картоплю, капусту, помідори та огірки. Цьогоріч навіть кавуни садили. У нас є вишні, сливи, грушки. Багатий врожай яблук був цього року. Квіти гарні ростуть. Посадили понад 100 нових фруктових дерев. Хочу сказати, щоб люди не мерзли та приходили сюди. Тут погодують, помиють, дадуть одяг та прихисток.
За словами Дмитра Старцуна, минулого року на базі центру після реорганізації відкрили соціальний готель, розрахований на 16 ліжкомість і 5 кімнат. Договір на проживання також укладається на півроку. Дану послугу ми надаємо на платній основі. Там враховані всі комунальні витрати. Якщо літом це у нас було 260 гривень, одне ліжкомісце на місяць, то зимою 502 гривні. Леся Боровець, Дем'ян Цегольник, новини Поділля Центр. Школярі спеціалізованої загальноосвітньої школи перших третіх ступенів номер 1 стали учасниками першого на Хмельниччині проекту «Юний друг прикордонника». Про це розповідає керівник Національної державної прикордонної служби імені Богдана Хмельницького Олег Шинкарук. За його словами, школи обрали через вузьку спеціалізацію на іноземних мовах. Деталі далі у сюжеті. До проекту «Юний друг прикордонника» долучились 32 учні навчального закладу, розповідає директорка спеціалізованої загальноосвітньої школи перших третіх ступенів номер 1 Олена Броварська. Цього року в нас було започатковано гурток «Юний прикордонник». Його керівником є наш викладач, полковник у відставці. Звичайно, я як директор школи цю ідею підтримала. Ідея належить академії, командуванню академії, і тому ми радо зустріли таких почесних друзів. З учнями 8-го класу працюватимуть студенти та викладачі факультету іноземних мов, каже керівник прикордонної академії Олег Шинкарук. То додає, 6 факультетів долучаться до реалізації проекту. Нам вдалося разом з директором цієї школи започаткувати вперше на Хмельниччині проект. Це громадська дитяча всеукраїнська організація «Юні друзі прикордонників». З метою ознайомлення з навчанням в Академії прикордонної служби України, з метою ознайомлення з професією прикордонника, її популяризації, а також свідомого вибору майбутньої професії. Учні 8-го Б-класу пройшли першу бойову підготовку, розповідає школяр Микита Паюк. Нам розповідали, як вони оберігають кордон, і багато цікавих речей. Наприклад, як перезаряджати так званий АК-47 або АК-74. Також нам давали стріляти з пістолетів, ну не справжніх пістолетів, а холостих. Мені ця робота дуже подобається. Я хочу в майбутньому поступити до них. Учениця Дарина Деда дізналась про проект від класного керівника. Коли ми пішли в прикордонну академію, ми знайомились з прикордонниками, стріляли з пістолета, нам проводили уроки. Ну, я ще вибираю з вибором професії, ще вагаюся. Протягом 2019 року до проекту планують долучити інші школи міста, додає Олег Шинкарук. Анастасія Олексюк, Віктор Кривий, новини Поділля Центр. У Хмельницькому з 15 грудня почнуть діяти ялинкові базари. Про це повідомила начальник Хмельницького управління торгівлі Руслана Сідлецька. За її словами, у місті вже визначили перелік місць для торгівлі ялинками. Усього їх буде 17 у різних районах обласного центру. За словами директора державного підприємства «Хмельницьке лісомисливське господарство» Ігоря Бурковського, цьогоріч ялинки продаватимуть зі спеціальними маркувальними засобами у вигляді самоклейних етикеток або пластмасових бирок-стяжок. Вони міститимуть індивідуальний номер та відповідний йому штрих-код, занесений до системи електронного обліку деревини. Сотні містян у надвечір'я свята Андрія поблизу кінотеатра Шевченка у Хмельницькому зібралися на вечорниці. За словами співорганізаторки дійства, голови Хмельницького осередку спілки української молоді в Україні Анастасії Бевзи, андріївські вечорниці нагадають хмельничанам традиції, з якими жили наші предки. Усіх бажаючих організатори пригощали кулішем та варениками. Позаду мене у казанку киплять вареники. Куліш уже зварили. З давніх давен на вечір'я відсвяткували з різними звичаями і традиціями. Так, це було і кусання калити, це були в першу чергу вечорниці, де хлопці і дівчата збиралися разом заради розваг, заради спілкування, знайомства. І було багато традицій на це свято. Сьогодні ми хочемо поділитися деякими з ними. У дійстві показували українські традиції. Кусали калиту, хлопці з дівчатами перетягували каната, лірник співав пісень. Сьогодні буде також представлено багато українських розваг, буде виступ знову ж української традиційної музики, та це буде виступати майстер лірник зі своїм співом і музикою. На вечорниці Світлана спеціально приїхала з Летечева. Маю від цього задоволення, і завтра в мене
сина День Ангела, він Андрій. Такі дійства не то, що потрібні, а вони дуже-дуже потрібні. Вони заряджають хорошою енергетикою і вони роблять людьми добрішими. Ольга на свято Андрія гадатиме насудженого. Завтра буду гадати, вже буду завтра гілочку ставити, що якщо до Різдва вона ця... То замуж і вийти. За 2 години в активних розвагах взяли участь 30 хмельничан. Михайло Жила, Віктор Кривий, новини Поділля, Центр. 65 школярів з 12 команд українських позашкільних освітніх закладів сьогодні розпочали у Хмельницькому обласному палаці творчості дітей та юнацтва всеукраїнські змагання з історико-технічного стендового моделювання. Головний суддя конкурсу виставки хмельничанин Юрій Гаркавенко каже, на суд журі учасники представили 230 моделей суден, танків, ракет, гармат, літаків, підводних човнів і не тільки. Розповідає Світлана Поробок. Двоє гуртківців Хмельницького обласного палацу творчості дітей та юнацтва – учасники технічного змагання. Вони підготували на конкурс виставку кілька моделей. Я приготував пожарну машину, гармату, вертоліт і літак. Стендові моделі учасники збирали з промислових наборів. Денис Котович з Хмельницького каже, над гарматою, яку він сьогодні демонструє на конкурсі, хлопець працював 2 місяці. 500 деталей там точно є. Керівник закарпатського гуртка каже, промисловий набір – лише основа для технічної творчості гуртківців. Іноді буває так, що від пластикової заготовки, так би мовити, залишається тільки корпус. Ну, десь десятка-два переробок знайдеться. Саме переробки та допрацювання готової моделі, каже керівник Ужгородського гуртка технічної творчості, найбільше мотивують юнаків удосконалюватися. Користь в тому, що формується у дитини інженерно-технічне мислення. Керівники стараються зробити так, щоб руки дружили з головою. Учасники виставки конкурсу змагатимуться у 12 номінаціях. Серед них, зокрема, авіація, бронетехніка, автотехніка, космос, фентезі, діорами і Збройні сили України. Учасник з Ужгорода Юрій Яцьків привіз на змагання копію українського танка, на якому вояки Збройних сил України захищали незалежність держави на Сході. Це БМП-1, наш сучасний український броньовик, який знаходиться зараз в АТО. Вона складається приблизно десь із 100 деталей. Зробив я її за 2 місяці. Він був знищений, і я вирішив зробити точну копію його. Керівник гуртка Закарпатського центру науково-технічної творчості каже, гуртківцям доводиться користуватися навіть неякісними світлинами, щоб точно відтворити прототип. Т-64 – це вже не збирательний образ, це реальний танк. 14-15 рік, перша танкова бригада із Чернігова. Все відповідно до фотографій, до його історії від параду цього Т-64 БМ і до участі в АТО. Історична та технічна відповідність копії прототипу – один із критеріїв оцінки моделі на стендових змаганнях, каже завідувач лабораторії Українського державного центру позашкільної освіти Ігор Міленін. Критерії оцінки дуже великі є. Ну, у минулому році одна робота набрала більш 100 балів. 100 балів – це, якщо переводити на спорт, це майстер спорту міжнародного класу. Суддівська колегія складається із 15 чоловік. Кожен суддя може поставити максимально 8 балів за кожну роботу. Головний суддя, хмельничанин Юрій Гаркавенко, каже, конкурс триватиме 3 дні. Змагання будуть 3 дні, останній день підсумковий в п'ятницю, і в п'ятницю ми вже закриваємося. Нагадаємо, Хмельницьку область представляють 2 команди – збірна Хмельниччини та команда обласного палацу творчості дітей та юнацтва. Світлана Поробок, Іван Мовчан, новини Поділля, Центр. Троє хмельничан поїхали на міжнародні змагання з кульової стрільби. Про це повідомив голова обласної федерації кульової стрільби Петро Бардецький. За його словами, зараз учасники виступають в Угорщині. Вчора розпочались змагання, міжнародні змагання в Угорщині. В складі збірної команди України 3 хмельничан. Баблюк Денис, майстер спорту міжнародного класу, з обласної спортивної школи, кандидат у майстер спорту Бондар Софія, а також майстер спорту Тарканій Маргарита з обласної спортивної школи «Колос». Нагадаю, 10 грудня завершився чемпіонат України з кульової стрільби у Львові серед юніорів та юніорок. За словами Петра Бардецького, хмельничани привезли зі змагань 10 нагород, 8 з яких золотих. На сьогодні це усі новини. Дякую, що були разом з нами. До побачення.